Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 3 березня. Триває 373-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 30 авіаційних та 6 ракетних ударів, здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по цивільній інфраструктурі. Загроза ракетних ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Медведівка Чернігівської області, Сопки, Бачівськ, Уланове, Старикове, Атинське, Павлівка, Рясне Сумської області та районів близько 10 населених пунктів Харківської області. Серед них Стрілеча, Стариця, Вовчанськ, Бударки, Амбарне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує вести наступальні дії в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької області. Успіху немає. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів біля лінії зіткнення. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Крохмальна Харківської області, Макіївка, Креміна, Діброва і Білогорівка Луганської та Сіверськ і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник не полишає спроб оточити місто Бахмут. Протягом доби нашими захисниками були відбиті численні атаки в районах населених пунктів Васюківка, Дубова-Васильівка та Бахмут Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, що поряд з районом ведення бойових дій. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник безуспішно атакував позиції наших військ біля населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Мар'їнка та Побєда. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли в районах майже 20 населених пунктів. Серед них Веселе, Авдіївка, Новомихайлівка, Водяне, Вугледар та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону, намагається покращити тактичне положення для відновлення наступу. Здійснив артилерійські обстріли 15 населених пунктів, зокрема це Времівка, Новосілка, Зелене поле Донецької області, Гуляйполе, Залізничне і Кам'янське Запорізької області, Береслав, Козацьке, Білозерка і Дніпровське Херсонської області та місто Херсон, а також місто Очаків на Миколаївщині. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. На Луганщині так звана окупаційна влада продовжує чинити тиск на місцеве населення, зокрема найменш захищені верстви. У населених пунктах Светівського району загарбники позбавили можливості людей отримувати пенсії та інші соціальні виплати, відключивши банкомати. Пенсіонерам та іншим категоріям населення, що потребують соціального захисту, запропонували отримати виплати готівкою у визначені дні. Проте люди здебільшого фізично не можуть отримати гроші. Авіація Сил оборони за добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий літак Су-34 та БПЛА типу «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 3 райони зосередження противника, склад боєприпасів, 2 склади ПММ, а також станцію РЕБ ворога. Підтримуйте Збройні Сили України, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!